Фестиваль «Божоле» в 12-те зібрав сотні поціновувачів молодого вина на Закарпатті. В старовинних підвалах совиного гнізда вперше цьогоріч представили натуральне ігристе «Петнат», яке називають селянським шампанським. Воно створюється за рахунок першої та єдиної ферментації, яка проходить уже в пляшці. Ця технологія є незмінною вже як 5 сотень років, і його можна знайти практично у всіх винних картах закладів по всьому світу, які варті уваги. На відміну від ігристого, класичного, тут є оця свіжість, тому що тут немає повторної ферментації. Півтора місяця назад цей виноградчик був на лозі. Тобто це молодше не буває. Лише випивкою гості фестивалю не обмежилися. Майже кожен поціновувач терпкого напою знає, перед тим, як випити келих вина, обов'язково потрібно доповнити його шматочком сиру. На Закарпатському фестивалі цьогоріч деякі сорти бринзи везли навіть з Кам'янця Подільського. Вистаються до півтора року в нас сири. Дуже гарна екологія. У нас національний парк Подільські Товтри. От у нас є такий сир по італійській рецепті. Рецептурі зроблений, називається пекоріно. Ми використовуємо фірмені закваски, в цьому сирі, крім молока, немає нічого. Вони безлактозні, гіпоалергенні. Свято молодого вина «Закарпатське Божоле» стало відомим як і в Україні, так і за її межами. Аналог французького фестивалю щороку відвідує сотні туристів, а для когось вже став цьогорічною традицією. Ми взагалі любимо ці фестивалі, тому що у нас у Мукачеві, ви знаєте, підтримується ця традиція. Приїхали подивитися, з кумов'ями зустрітися і подивитися, як у вас проводиться фестиваль. І ми дуже раді, що на нас такі фестивалі проводяться, і зустрічаємося з друзями, і діти раді, для них багато розваг. Є нагода вийти, нагода зустрітися, подивитися на людей, зустріти знайомих, посмакувати гарне вино. Цьогоріч на фестивалі частково вирішили відмовитись від пластикової тари. Тож більшість гостей фестивалю частували вино зі скляних келихів. Весь світ відмовляється взагалі від пластикових пакетів, від кульків пластикових, звичайно. І пластикова тара – це не є сама хороша тара саме для зберігання вина. Ну, але ми ще, бачите, в цілому не можемо відійти, на жаль. Ну, напевне, десь скрутне економічне становище, десь нехватка коштів заставляє виноробів все ж таки частково розливати вино і в пластикову тару. Це особливо стосується вин довготривалого зберігання, такі, які швидко продаються, швидко випивають. Тому також ми тим працюємо. Протягом 3 днів кращі закарпатські винороби представляли в Ужгороді до 15 різних сортів молодого вина, яке ще зберегло аромат сонця, запашного літнього дня і свіжого винограду. А на черзі 13-й фестиваль молодого Божоле 2019, який планують зробити ще яскравішим та п'янкішим.